дня, 28 травня 2022. Всі, хто зі мною тут був, місцевість, я надіюсь, сподіваюсь, точніше, добре пізнаємося. 40 хвилин тому авіаудар. Глибина воронки 5-5,5 метрів. Це колись був кінотеатр. А от саме під цим завалом раніше хтось жив. Це вход. Любі друзі, намагаюсь сюди зайти. Дівник, телефон на связи. От так от. На связи. Доброго. Привіт. Готовься на виїзд. Коїчка жука. Порядок. Готовься на виїзд, на блок. Троїх відвезли від селя. А де привалило хлопців? Тут? Как-то так. Как-то так.